Чотири калібри і чотири шахеди знищили повітряні сили Збройних сил України минулої доби. Ворог завдав удару на південному та східному напрямках. Як вдається стримувати повітряні атаки противника і чи припинив Тегеран постачати ударні безпілотники Москві, розказав в ефірі телеканалу «Рада» речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Почуємо. З підводного човна цієї ночі було завдано удару чотирма калібрами. Це, власне, це та кількість ракет, яку може нести човен, так, чотири у нас пускових у нього, і він завдав удару цими ракетами, і усі були знищені протиповітряної оборони. Так само противник в цей же час, це приблизно з першої ночі і там до третьої приблизно, так тривала повітряні тривоги, так у південних регіонах також знищено 4 БПЛА Шахет-131-136. Ну, крім того, про розвідувальні БПЛА вже повідомляли повітряне командування «Південь» учора. Ну, а також ще за ніч один безпілотник ворожий знищено. Петріоти в робочому стані працюють, захищають наше небо. А найкращий тому доказ – це 16 червня. Ви бачили, знищено на підступах до столиці кінжали. А крім Петріота цього ніхто не може зараз зробити в Україні, тому все з Петріотами гаразд, запевняю вас, всі установки працюють і захищають Україну. Те, що Петріот буде під прицілом ворога, їм дуже потрібна та перемога, вони вже її намалювали у себе в соціальних мережах, у себе в їхніх ЗМІ пропагандистських, власне, тих от повідомленнях, які вони дають, тому їм ця переможенька потрібна, і вони будуть намагатись це робити. Ну, але Петріот захищає і сам себе. Ми бачили, скільки вже знищено саме цими комплексами. Атака місяць тому. От бачите, 16 червня було теж атака кінжалів, і місяць тому теж було 6 кінжалів і також 10 балістичних ракет. Власне, на Київщина тоді була під атакою, усі цілі тоді було знищено. Ну, цей день, 16 травня, мабуть, запам'ятають усі, тому що в Києві було таки доволі гучно, і багато було кадрів, які попадали, зрештою, на телебачення. Всі бачили, наскільки ефективно відпрацювала тоді система. Командир бригади 96-ї, так, на позивний «Граніт», полковник Сергій Єременко, дійсно, в інтерв'ю відзначає роботу, власне, своїх людей, дякую партнерам, що дійсно та техніка, яка в заявах російського диктатора начебто застаріла, начебто не буде ефективною, довела на ділі, що вона може захищати від будь-яких загроз сьогодні наше небо. Тому таких систем треба Україні побільше, як і інших сучасних західних систем. Головна ціль Росії – це український народ. Вони хочуть нас зламати та знищити. А все, що для цього потрібно, безумовно, знищити те, чим ми захищаємося. Це нашу зброю, яку нам надають партнери. Ну і ще одне, як я вже казав, пропагандистська мета нікуди не дівається. Ворог хоче будь за яку ціну показати, як він нищить леопарди, як він нищить Айріс-Ті, як він нищить Петріот. Ну, як бачите, це їм вдається лише в своїх побрехеньках, тому працюємо далі. Вчора сили оборони, це з ППО сухопутних військ, що ми подали, збило наші побратими, так, які працюють ефективно сьогодні на передній лінії, К-52. Перед цим три вертольоти збили повітряні сили, уже щонайменше 4. Ну, треба ще, якщо ви взяли тиждень, треба заглянути назад, подивитися в статистику, мабуть, і 6. Ну, 4 чи 6 – це не так вже й важливо, так, важливо, що воно збивається, важливо, що воно попадає в ту статистику Генерального штабу, де мінусуємо ці вертольоти, про які так недавно сповіщали, що Росія нарощує там на південному напрямку вертолітне угруповання. Ну, 10-20 вертольотів вони доправили, вже бачите, яка частина знищена усього протягом тижня. Це дороговартісна техніка, дійсно, одна з найкращих, саме з гелікоптерів, які має Росія, але її чимало вже знищено з моменту повномасштабного вторгнення. Вертольоти – це вагома підтримка військ з повітря, як і штурмова авіація, штурмовики Су-25, вертольоти – це для безпосередньо для підтримки військ здійснюють авіаудари різними видами озброєння. Зокрема, ті вертольоти мають керовані ракети, якими можуть там завдавати ударів по техніці. Це суттєва підтримка для окупантів, але все ж таки це не та техніка, яка дозволяє мати перевагу в повітрі. Перевага в повітрі забезпечується і це наземними системами протиповітряної оборони, а також і літаками. Сьогодні літаки російські серйозно
у серйозній великій кількості на лінії бойового зіткнення, поблизу до неї державного кордону, 10, 15, 20 літаків спостерігаються у денний час постійно. Так само, як безпілотна авіація. Вертольоти ж – це невід'ємна частина, ідуть бойові активні дії по всій лінії бойового зіткнення, де точаться бої, тому вертольоти будуть завжди присутні. І оскільки йде інтенсивність бойових дій збільшена, відповідно більше застосовується авіації, відповідно більше вони несуть втрат. Як бачимо, з Тегерану літаки літають стабільно, так само морським шляхом, Каспійським морем доставляються ці безпілотники, можливо, і інше озброєння, тому тут розслаблятись не потрібно, шахеди будуть, вони показали свою ефективність, ну, в плані тому, що їх застосовують, вони виснажують наше ППО, так, ми їх багато збиваємо, але ми, зрештою, витрачаємо на них ті зенітні ракети, які вкрай нам потрібні для того, щоб стримувати російську авіацію, яка не має появитися в українському небі. Ці рейси регулярні, ці рейси постійні, фактично щотижня один-два літаки, і крім того, з Москви вони вже перелітають ближче там, в Ростов-на-Дону, і вже туди доставляють поетапно ті шахеди. Крім південного напрямку, також шахеди запускаються із Брянської області, аеродром Сеща, зазвичай звідти з півночі, атакують Україну. Почули від речника командування повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната про чергові загрози. Росія має ще достатньо ресурсів, аби нас тероризувати, каже він, тож не ігноруємо повітряних тривог.